В етері ОТБ на часі, в якому ми зазвичай оглядаємо все найважливіше, що відбулося у світі, країні і природно на Харківщині. Мене звуть Микола Пахнін, вітаю. І, зрозуміло, приділимо сьогодні левову частку етеру аналізу судової реформи, і, зокрема, перебігу судової реформи, як вона в Україні буде зреалізовуватися, оскільки, нагадаю, що зміни в частині судочинства, які були проголосовані Верховною Радою, до Конституції зміни, наголошую, набудуть чинності вже у вересні цього року. І як той весь великий механізм діятиме? Спробуємо розібратися. Зрозуміло, будемо говорити і про люстрацію. Ця тема, яка то зринає, то чомусь у дивний спосіб знову вкривається полудою затища до настання якогось чергового знакового моменту. Тільки от тих знакових моментів би не хотілося. Хотілося споглядати, як весь цей процес так само відбувається у своїй ненастанній активній фазі. Спробуємо розібратися в тому, чи статус, особливий статус для Донбасу буде вкладатися у зміни до Конституції в частині децентралізації. Чи знову ж таки, наголошую на словах міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, що цю тему слід виносити за дужки. Не можна нею зловживати і в ній слід вельми ретельно розбиратися. Багато запитань, і сьогодні спробуємо знайти на це все відповіді разом із нашим експертом, відомим у Харкові правозахисником, адвокатом, громадським діячем Олегом Головковим. Пане Олеже, вітаю, вітаю. У начасі. І ви з точки зору людини, яка безпосередньо стикається із сьогочасною судовою системою України, бачите, що потрібно змінювати негайно, і чи ті тези, ці зміни, так, от великий масив змін, який закладений в основний закон країни і набуває чинності, призведе до докорінної ситуації на краще? Справа в тому, що той пакет законів, який прийнятий Верховною Радою, він фактично, його називають судовою реформою, але ж це досить поспішно. Це справа в тому, що цей пакет законів, це є лише обриси, це є скелет можливої судової реформи. Справа в тому, що ті механізми, які там закладені, в залежності від того, як вони будуть реалізовані, і буде для нас зрозуміло, чи є ця реформа вдалою, чи вона взагалі-то є судовою реформою. У зв'язку з тим, що більшість механізмів там прописані досить поверхнево, от, і дають можливість для їх тлумачення в той чи в інший бік. І, тобто, час і наступні правові акти, які будуть розкривати суть цих змін. От в залежності від того, як буде реалізовано, ми знаємо, чи це є реформа, чи це не є реформа. Ну, насамперед, от просто беремо позитиви. Це скасування так званих спеціалізованих судів. Плюс, як ви вважаєте? Так, але ж якщо це скасування спеціалізованих судів, у зв'язку з тим, що в Верховному суді України, який повертається, ми повертаємося в трирівневій системі, там створюються палати. Ті самі палати, спеціалізовані палати. Тобто в нашому випадку вищий спеціалізований адміністративний перейде в палату Верховного суду, господарський перейде в палату Верховного суду. Тобто це, якщо це перейменування, то це не реформа. Якщо це створення нового механізму з новим составом і з новим складом суддів та інше, то це реформа. От якраз цікава річ, пане Олеже. На моїй пам'яті, як зрештою на вашій, це вже четверта реформа судової системи. От є певні перестороги, певні занепокоєння, щоб, знову ж таки, на виході все не перетворилося на імітацію. Бо багато фахівців, ваших колег на цьому наголошують. У вас такі побоювання є? Є. Справа в тому, що те, що вона четверта, вже каже про те, що попередні були невдалі. Що вони не відбулись фактично. Тобто це було перекроювання судової системи, є зміна господаря, є зміна судів. Але ж в нашому випадку справа не в тому, щоб десь підкоригувати під когось цю систему. Її потрібно змінювати. Нам потрібен новий кадровий потенціал судів,
нам потрібен кадровий потенціал судів не сформований за правилами тишком, нишком, хтось за гроші, хтось якось, хтось не зрозуміло, як та система працює. Самі судді не знають, як формується кадровий потенціал судів. Не знають. Але ж якщо це буде конкурсна система, відкрита, з залученням громадськості, якщо буде громадське обговорення при призначенні судів, при їх тестуванні, якщо тестування буде відкритим, то це змінює підхід людей до суду. Це підвищує довіру до суду. Бо на сьогоднішній день рівень довіри до суду є досить низьким. Вкрай низьким, просто це руйнівна така ознака для держави, якщо такий низький рівень довіри, як сьогодні існує. Кінець кінцем, ми з вами Америки тут не відкриваємо, судова система. Ми навіть бачимо впродовж цього тижня декілька резонансних рішень судів. Там Вищий апеляційний суд виносив, ми знаємо рішення суду у Миколаєві відносно відтепер вже екс-першого заступника голови Миколаївської обласної держадміністрації. І це просто верхівка айсбергу. Пане Олеже, ми з вами це добре розуміємо. З чого направду потрібно починати? Ми повернемося до тих, фактично, змін, які вже внесені до Конституції в частині судочинства. Але з вашого досвіду, як слід було б діяти? Ну, по-перше, ми з вами знаємо, що судом не можуть бути задоволені всі. В суді хтось програв, хтось виграв. Тобто, в будь-якому разі судом будуть недоволені завжди. Але ж справа в тому, чи є в цього суду певна довіра, опять же, повертаємось до довіри. І в даному випадку, дайте людям право самим вирішити правосуддя. Допустіть, розширте перелік справ, які розглядаються судом присяжних. В нас досить розвинене громадське суспільство. Люди самі бажають вчиняти акти правосуддя. Дайте це право. Допустіть громадськість до вирішення справ. Під час підготовки судової реформи забагато говорилось про суд присяжних, про розширення сфери застосування суда присяжних. На сьогоднішній день в нас лише певна малесенька категорія справ, а саме справи, де передбачено пожиттєвий термін ув'язнення. Але ж надайте інше. Допустіть суд присяжних до інших кримінальних справ за бажанням сторони. Допустіть суд присяжних до комерційних спорів. І в цьому випадку сама громадськість буде керуватись, перш за все, не тільки законністю, а ще й розумністю та справедливістю в розумінні нас з вами, пересічних громадян. Тобто це по-іншому перетворює судову систему. Ми перестанемо бути формальним судом, де не можна переходити на червоне світло. А якщо це ніч, а якщо тут добре освітлене перехрестя, а якщо немає необхідності мені чекати 17 годин в 3 часа ночі на абсолютно пустій дорозі цього зеленого світла. Тобто є розумність, є справедливість, є так звані природні права. І більшість судів у світі керується саме природними правом, а не формальним, як в нас. Прецедентне природне право, називаємо його так. Кілька є синонімів. Пане Олеже, от якраз ви зауважили про суди присяжних. От як це не дивно? Я для себе от буквально майже щойно відкрив цікаву річ. Ми єдина країна у Європі, в якій немає цього інституту судів присяжних. Дійсно, ви маєте рацію, громадянське суспільство у нас сьогодні становиться. Після останніх всіх подій це абсолютно прийнятний був би підхід до формування нової вже судової системи. Чому так? Справа в тому, що для того, щоб стати так званою цивілізованою країною, ми передбачили цей механізм. Ми заклали його в Конституції. Він передбачений в Кримінально-процесуальному кодексі. Але ж досить маленький перелік. В нас перелік цих справ, які підлягають розгляду судом присяжних, в рази менший, ніж в Росії. Російська Федерація, про яку ми сьогодні кажемо недобрі речі, в нас є певне уявлення про цю країну, там перелік справ, які розглядаються судом присяжних, в рази більше. Ми можемо припустити, що там суди присяжних – це є своєрідна така ширма, як там все зрештою відбувається, там судової системи немає взагалі. Так що тут якраз… Так, але ж там є, а ми, які ми такі розвинені та інше, в нас немає. От в мене питання, чи це не догляділи ми з вами, законодавець не побачив цієї необхідності, але ж
Якщо ми можемо інші взгляди на державу, може ми пробуємо збудувати щось інше? Ну, пане Олеже, а от направду, до змін до Конституції готується ж зміна цілого масиву нормативних актів. Чи встигли ви вже передивитися, бодай, ну, частину з них і ті зміни? І в чому вони полягають, на ваш погляд? От суди присяжних там присутні? Ні, суди, про суди присяжних в цій реформі не йдеться взагалі. Тобто там відсутня будь-яка намагання, спроба розширити перелік. Є повернення до трирівневої системи судопровадження, тобто перша інстанція, друга інстанція, апеляційні суди та касація, Верховний суд. Зникли спеціалізовані так звані касації. В нас відкрито наголошено про створення нового органу, який повинен змінити нині діючу Вищу кваліфікаційну комісію суддів. В нас буде Вища рада правосуддя. От. Дуже добрий механізм. В ньому розширений перелік. В нього залучаються представники громадськості. Але, якщо поглянути закон, вона повинна бути створена за 2 роки. А вся переатестація суддів, яка здійснюється сьогоднішній день, з лютого, судді не підлягають повторній переатестації. Тобто, якщо ми з вами імітуємо реформу, то ми можемо за 2 роки, а можемо за 3, та не встигнути створити цю раду, а створимо її пізніше, коли переатестуємо всіх існуючих суддів. Або законодавець пришвидшує цю реформу, і ця рада створюється в найближчий час, і вона займається переатестацією суддів. Але або Вища кваліфікаційна комісія суддів під керівництвом тих самих осіб, які зайняли свої пости під час Януковича, чітко проводять переатестацію суддів. Тобто в цьому є різниця, чи це реформа, чи це імітація. До чого от ви якраз сказали, що за часів Януковича? Ми говоримо про те, що Вища атестаційна комісія суддів була ще сформована ніким іншим, як одіозним Портновим, і вже фактично ця теза, вона перекреслює геть усе, що може бути надалі відтак. Так, і справа в тому, що на сьогоднішній день є намагання дещо створити певні механізми, запобіжні механізми, які повинні усунути корупцію в судах. Ну, от підвищення заробітної плати. Досить великі зарплати йдеться. Йдеться про зарплати від 30 тисяч до 300 тисяч. Тобто це досить велика зарплата, це досить поважна особа. Але ж ми знаємо з вами, що на сьогоднішній день корупційні впливи перевищують ці суми в рази. Тобто просто підвищенням зарплати ми з вами не вирішимо ситуацію. Так, ми створимо певний механізм, у судді вже немає необхідності брати взятку, щоб прокормити свого секретаря, придбати собі комп'ютер та будь-який там цвіток, так, вазон поставити на окно. А в той же час ризики залишились. Чомусь відсутня в судовій реформі так звана легалізація провокації взятки. Відсутня необхідність повідомляти про будь-яке спілкування з представником сторони в спорі. Те, що існує во всіх розвинутих державах. Якщо до судді звернувся депутат, адвокат, представник сторони в спорі, він повинен негайно. Друг попереджає друга, повідомляють про те, що вони раптово зустрілись в супермаркеті. Тому що, щоб ніхто не сказав, що суддя там навмисно зустрічався з адвокатом. Але ми ж бачимо, що буде трирівневий ступінь контролю судді. Його власна декларація, декларація щодо його близьких і декларація щодо взагалі оточення судді, я так можу зрозуміти. Тобто тут буде достатньо велике розширене коло, і то є підґрунтя для роботи НАБУ, Національного антикорупційного бюро, і інших структур, які сьогодні покликані запобігати корупції, і насамперед в суддівському середовищі. Що вас тут знічує? Справа в тому, що якщо б ми ввели цю систему контролю за реальними статками суддів, реальними статками їх сім'ї, за якістю життя, чи відповідає на рівні видатки цієї особи доходам, якщо б ми її створили в 2014 році або на початку 2015 року, то це було б доцільно. Справа в тому, щоб ми побачили з вами реальний стан речей. Тобто це застаріває вже модель. На сьогоднішній день вже багато суддів, більшість, ну, не суддів, скажімо так, корупціонерів,
вони підготувались до цієї ситуації. Вони обезлічили капітали. Вони перевели їх в трастове управління, в довірче управління, іншим особам, які зовсім з ними не пов'язані, інше. Тобто на сьогоднішній день цей механізм, він добрий, але ж він невчасний. Дещо вже підсумовуючи тему судової реформи, попередньо, знову ж таки, підсумовуючи, бо ми будемо у подальших етерах до неї все одно повертатися з вами, пане Олеже, і з вашими колегами. Наголошую на тому, що буде створено ще два суди. Суд із захисту інтелектуальної власності і антикорупційний суд. От ці інституції додадуть, чи просто це буде нейтральний зріз? Як ви гадаєте? Мені не зрозуміла логіка законодавця, коли він створює суди по окремим категоріям справ. Справа в тому, що для цього суду не буде окремого процесуального законодавства. Для нього не буде окремого закону. Це буде звичайний суд з кримінальних справ, якщо брати антикорупційний. Але ж мені не зрозуміло, чому ви довіряєте там розглядати, в одному суді розглядаєте справу про вбивцю, а в іншому суді розглядаєте справу про корупціонера. Хто з них більш опасний для держави? Чому терориста? Давайте створимо суд для терористів, окремо для порушників правил дорожнього руху. Це теж елемент певного розпорошення, так? Так, це розпорошення, це створення нової інституції, це надлишкові затрати. Це досить незрозуміло і недоцільно з моєї точки зору. Можливо, я не бачу всієї аргументації. Перед тим, як ми перейдемо до іншої теми, знову ж таки, повертаюся до слів міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, який зауважив, що давайте виносити питання особливого статусу Донбасу за дужки. Не можна це все тулити вже в прийдешні зміни в частині децентралізації до Конституції. Ваша опінія як правозахисника? Я б не став тут поспішати з певними висновками. Справа в тому, що ми бачили з вами, що відповідно до регламенту, до процедури, в нас зараз повинна бути була проголосована саме децентралізація, а не судова реформа. От. Але ж проголосована судова реформа, децентралізацію дещо відклали на пізній час. І це свідчить про те, що десь вона недоопрацьована, немає згоди. А згоди якраз немає. Саме болюче питання в цій децентралізації – це окремий статус. Чи передбачати його тут, чи взагалі не потрібно його передбачати. У зв'язку з тим, що окуповані вони сьогодні, завтра вони будуть не окуповані території, виникає питання, а чи потрібно нам на неокупованих територіях особливий статус? Тобто якраз міністр слушно висловив занепокоєння. Олег Головко, правозахисник, адвокат, відомий у Харкові громадський діяч, обговорювали судову реформу і повернемося буквально за декілька миттєвостей до «На часі». Ми продовжуємо з Олегом Головком обговорювати питання люстрації, яке саме тема люстрації, про яку в Україні то говорять активно, то вона чомусь несподівано і різко притлумлюється. От якраз, пане Олеже, ми вже з вами кілька етерів поспіль обговорюємо напрямні по люстрації, і у вас складається враження, що тут знову ж таки відбувається імітація деяких процесів. І насамперед це стосується і освітньої царини, так, це і стосується багатьох речей, там, в перейменуваннях, все, що завгодно. Тут можна брати великий масив тематики. Відтак, що вас, знову ж таки, продовжує в цій ситуації викликати таку пересторогу внутрішню? Ну, на сьогоднішній день у противників люстрації є певні вже інституції, в тому числі впливу на громадськість, на свідомість. Справа в тому, що в нас є певна реклама, йде про те, що нібито Венеціанська комісія в своїх рекомендаціях висловила, що люстрація по-українськи вона не відповідає, та інше. Справа в тому, що тут перекручується інформація. Люстрація повинна відбутись. Люстрація повинна відбутись радикально, максимально радикально. От теза про те, що нібито, чому ви люструєте представників комуністичної партії? Невже ви боїтесь, що в нас буде реінкарнація комуністичної ідеології? Ні, ми не боїмося реінкарнації комуністичної ідеології, ми її бачимо. Донбас в певній частині – це і є реінкарнація радянської історії, радянського подачі, те, що
весь світ бажає захопити такий собі осередок справедливості та єдиний непорушний оплот справедливості – Радянський Союз. Це і є реінкарнація на сьогоднішній день на Донбасі. Саме ці ідеї вкладаються в мізки тих, хто там наразі знаходиться. Тому люстрація, так, діячів часів Януковича, так, люстрація діячів комуністичної партії, і саме в ідейній сфері, саме в сфері впливу на нашу свідомість, впливу на молоде покоління, яке підростає, і якщо в освітній сфері це взагалі-то має пріоритетне значення, у зв'язку з тим, що там формуються певні світоглядні речі. І якщо ми втратимо зараз молоде покоління під час освіти, ну, буде потрібен певний великий проміжок часу та значні зусилля для того, щоб цих осіб переконати, що їм внушали певні примари. Ну, не можу не пристати до ваших слів. Якраз от ми з вами одного із попередніх етерів і проговорювали те, що потрібні певні доопрацювання вже чинного законодавства, яке покликане впровадити ту всю систему люстрації. Чого бракує сьогодні? Якраз ми вже з вами говорили тоді про освіту. От ви відстежуєте цей процес просто на цій царині, на царині вищої освіти передусім. І до яких висновків пристаєте? Пристаю до тих висновків, що на сьогоднішній день в судах, а саме більшість цих справ розглядається в судах, існує певне уявлення про те, що ну, це не досить справедливий процес. Чому ви так от дошкуляєте тим, хто колись працював у комуністичній партії, там, в сфері ідеології та іншого? Чому ви намагаєтесь? Це ж добрий спеціаліст. Він же працював, він після комуністичної партії вже 20 років працював в сфері освіти. Але ж тут і є сама проблематика. Справа в тому, що ми кажемо, не повинні ми з вами цю особу допустити до певних керівних посад. Ця особа може бути добрим пенсіонером, добрим інженером, добрим батьком, в кінці дідом та інше. Але ж він не може бути в тій сфері, де формується або громадська, державна політика, громадські ініціативи за допомогою держави. Тобто він не повинен представляти державу в будь-якій сфері. У зв'язку з тим, що ця особа, в неї сформований світогляд. І в будь-якому разі, якщо він навіть носить три зуби на піджакі, це не означає, що він є поклонником України. Він залишився в тих своїх успішних роках, коли він керував певною, значить, там, сферою діяльності комуністичної партії. Тому ці особи потрібно відокремлювати. Тобто, фактично, тут роботи не в прогорд, за великим рахунком. І от я просто слухаю вас, пане Олеже, у мене складається враження, що і тут, от почасти, так от, як із судовою реформою, так і в люстраційній політиці відбувається момент, знаєте, такої ретуші своєрідної. От давайте ми тут замаскуємо, активізуємо процес в одній ланці, так, для того, щоб на інші питання увагу не звертали, відверталися від того на максимально активне. От чомусь я бачу системність у такій діяльності. Вам так не видається загалом? Видається. Справа в тому, що на всі ці процеси, і судову реформу, і процес ілюстрації, є великий запит громадськості. Це були гасла Революції Гідності. З цими гаслами люди йшли на ті події, на ті вчинки, які вони вчинили. Але ж на сьогоднішній час дещо існує пересторога, може влади, може в тому числі і влади, і судової системи, та всіх інших тих осіб, які повинні реалізовувати ці значить, гасла. Вони повинні реалізовувати політику в цій сфері. Але ж чи то пересторога, чи то певна обережність, якщо ми зараз дозволимо загальну люстрацію, чи не подиметься питання, яким чином я тут опинився, що наскільки цей процес зайде широко? У нас лишається трохи більше за хвилину. Відтак, підсумки. На що сподіваєтеся, на що покладаєте надії? Почнемо з судової реформи, таким бліцблоком, ілюстрація, другий блок.
в судовій реформі. Покладаюсь на активізацію громадського суспільства в частині, перше, створення громадських ініціатив щодо суду присяжних, щодо контролю за діяльністю суддів, певного тиску на судові органи, на державні органи. В частині люстрації, якщо буде змінений суд, будуть зміни в частині люстрації. В цьому впевнений. Це речі, які є дотичними, одна постає від іншої. Олег Головков, відомий у Харкові правозахисник, громадський діяч і адвокат, брав участь у сьогоднішньому «Начасі», обговорювали судову реформу, люстрацію і, безумовно, уважно стежимо за подальшим перебігом подій. Мене звуть Микола Пахнін, нехай наступний тиждень принесе тільки позитивні враження і прийдешню неділю зустрінемось знову. Щастить!